Підтримати грошима військових та їхні родини – це питання вирішують не лише на державному рівні. Кошти для своїх захисників шукають і в місцевих громадах. Що пропонують в Івано-Франківську? Як отримати виплати? Детальний опис і програми самої процедури для участі в них – далі у сюжеті. В Івано-Франківському Моцнапі безперервний потік відвідувачів. На прийом чекає військовослужбовець Сергій. На фронті чоловік із 22-го року. Служить командиром відділення знітно-ракетного взводу. Каже, це його перша відпустка. Має 3 тижні, з яких викроїв трохи часу на вирішення паперових справ. Вирішити ці всі питання, бо мої батьки не можуть все вирішити без мене. Хочу стати на чергу на квартиру. Заразом подав документи і на одноразову матеріальну допомогу із міського бюджету – 50 тисяч гривень на придбання амуніції. Теплий одяг, можливо, поставлю ще камеру на свою каску. Я з підрозділу ЗРВ, зенітно-ракетний взвод, і нам потрібно будь-який постріл по ворожих літаках або по гелікоптерах, потрібно все фільмувати. Тут на сайті можете особисто прийти, може уповноважена особа, тут доручення не потрібно. Оновити своє спорядження хоче військовослужбовиця Оксана. Вона служить Івано-Франківську в радіотехнічному батальйоні. Берці і військовий одяг. Оновити. Оксана розповідає, приємно здивована, що таку допомогу місто надає цьогоріч військовослужбовцям, які несуть службу в тилу. Там послуга, здається, 20 тисяч гривень. І добре, що є такі програми, і вони допомагають, напевно, і багато людей цим користаються. Програми допомоги для військових франківських громад діють від початку повномасштабної війни, розповідають в профільному департаменті. Перелік і розмір постійно збільшуються. В цьогорічному міському бюджеті для підтримки захисників заклали більше як 500 мільйонів гривень. Це 50 тисяч гривень у зв'язку з народженням дитини військовослужбовця у Івано-Франківській міській територіальній громаді. Це пільга 25% з міського бюджету на оплату комунальних послуг для учасників бойових дій. Також нова послуга цього року, яка прийнята виконавчим комітетом. Це є послуга на реабілітацію фізичну або психологічну. Тут стала сума 10 тисяч гривень. Загалом у списку більше десятка послуг, уточнюють працівники департаменту. І скористатися ними можуть військовослужбовці не тільки з Івано-Франківської громади. Ще ті, які зареєстровані в нас як внутрішньо переміщені особи. Тобто, якщо у них є діюча довідка внутрішньо переміщеної особи, вони проходять зараз службу, боронять країну, вони звертаються до нас або будь-хто з членів їхньої родини. Наразі найбільш затребувана виплата – це одноразова матеріальна допомога на амуніцію, каже директор департаменту. Вона передбачає 50 тисяч гривень для військових на фронті і по 20 тисяч для тих, хто служить в тилу. Останні в разі відправлення на передову можуть звернутися повторно і доотримати ще 30 тисяч. Станом на сьогодні з 1 січня 2024 року по сьогоднішній вже прийнято більше 1100 заявок, з яких 120 заявок подано онлайн. І також популярна послуга – це на реабілітацію та відновлення таких заявок. Нас поступило вже понад 200. Для більшої зручності оформлення послуг максимально спростили, кажуть працівники ЦНАПу. Частину із них захисники можуть замовити онлайн. Якщо колись потрібно було звернутися безпосередньо самому військовому або через персональний кабінет, реєструватися і онлайн це подавати, то зараз може прийти будь-хто з повнолітніх членів сімей, родини, дружина, чоловік, батьки, повнолітні діти можуть подати замість нього цю допомогу. Онук Ольги Іванівни Володимир на фронті із літа 22-го, тож вона замість нього оформляє допомогу на амуніцію і оплату компослуг. В минулому році я також подавала документи, бо він безпосередньо на фронті. І ці кошти, 20 тисяч, було рішення прийнято, що він отримав на свою картку. Фінансово підтримують у Івано-Франківській громаді і родини загиблих та зниклих безвісти захисників. Такі сім'ї можуть оформити щомісячну допомогу в розмірі прожиткового мінімуму для оплати комірного. Також місто виплачує і одноразову допомогу 100 тисяч гривень. Жанна Дучаль, Зіновій Автонас, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.